Натюрморт, ню, портрет та релігійна тематика. В обласному художньому музеї відбулася ретроспективна виставка Володимира Петровського. Найбільше його захоплює краса жіночого тіла. Художник має широкий мистецький діапазон своїх зацікавлень і також широке тематичне різноманіття його робіт, які представлені. Центральними у творчості художника є тема жінки, яка поєднує у собі вічні цінності. Це материнство, ніжність, красу. Звідти черпає натхнення. Зізнається, серед багатьох полотен можна знайти і силует його дружини. Щоправда, який належить саме їй, автор не зізнається. Взагалі для чоловіка тема жінки – це достатньо сакральна, це нормально. Так, люблю жіночу фігуру, це є щось ідеальне, тому так багато її є. Роботи художника важко віднести до єдиного стилю. Він просто узагальнює їх до декоративного живопису. Представлену колекцію обирав із останніх 10 років творчості. Каже, хотів бути різним і цікавим для глядача. Я так старався, щоб була різнопланова виставка, щоб вона не була такою досить однаковою, щоб, можливо, було б цікавіше. Значна частина експозиції складається із картин релігійної тематики. Саме із цим напрямком Володимир працює чи не щодня. В більшості працює над створенням мозаїк і вітражів для храмів, костелів. І, мабуть, тому не оминає у своїй творчості релігійну тематику. І, зокрема, з представлених це полотна Покрова і Різдвяний Янгол. Переглянути виставку в обласному художньому музеї можна до 27 лютого. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.